Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Медуза Чайна Гаджет. Мене звати Сергій Пономаренко, а це новий найдешевший смартфон компанії Yumidigi – Yumidigi G2. На самому старті продажів цей телефон можна було купити всього за $57. Зараз ціна трохи більша, тому потрібно чекати розпродажів. Разом з моделлю G2 також була представлена модель C2. Це той же самий телефон, але трохи з іншим дизайном. Ці дві моделі візуально дуже схожі, а по начинці ідентичні. Смартфон Yumidigi G2 поставляється у блакитній коробці. До речі, мабуть, я давно не брав продукцію Yumidigi, тому що раніше я пам'ятаю, що всі телефони компанії Yumidigi поставлялись у чорній коробці. У комплекті повний мінімалізм, це інструкція, це силіконовий чохол, це голка для сім-карт, блок жилення і кабель для зарядки USB Type-C. До речі, про силіконовий чохол. Нещодавно в мене на огляді був смартфон Redmi A2+. Це також ультрабюджетник. Він коштував на $10 дорожче, ніж цей Yumidigi, але там не було в комплекті навіть силіконового чохла. Повний огляд смартфону Redmi A2+ вже є на моєму каналі. Незважаючи на супер низьку ціну, дизайн у телефона досить таки симпатичний. Задня поверхня дуже приємна на дотик, на ній не залишаються сліди від пальців і її досить складно подряпати. У продажі існує два кольори цієї моделі – золотий і чорний. На задній частині телефону розташувався блок з камерами і спалахом. На правій грані – кнопки гучності і кнопка увімкнення. Зверху – мікрофон і роз'єм для навушників 3,5 мм. Знизу – роз'єм для зарядки USB Type-C, основний динамік і розмовний мікрофон. На правій грані – слот для двох сім-карт або для однієї сімки і флешки. Дисплей у Yumidigi G2 – 6,5 дюймів діагоналлю. Це дисплей HD якості 1600 на 720 пікселів. Дисплей у телефону досить непоганий, звісно ж, для своєї цінової категорії. Навіть не дивлячись на те, що тут всього HD якість, пікселі в очі не кидаються, картинка яскрава, насичені кольори. До відгука сенсора також нема ніяких питань. Ось так екран веде себе під кутами. Звісно, далеко не ідеально, але все ж таки знову не потрібно забувати про ціну. Над екраном розташована фронтальна камера у краплевидному вирізі, розмовний динамік і сенсори. Ну і звісно ж, куди без величезного підборіддя. Хоча я не думаю, що хтось очікував чогось більшого від цього телефону. Серцем новинки є найдешевший 4-ядерний процесор Helio A22 від компанії MediaTek. В Antutu Benchmark смартфон Yumidigi G2 набирає 109 132 бали. Це далеко не ігровий телефон. І це факт, тому що ціна говорить сама за себе. Але все-таки при величезному бажанні на телефоні можна запустити PUBG Mobile Lite або світ танків, звісно ж, на самих мінімальних налаштуваннях графіки. Але, як на мене, це заслуга більше не телефона, це просто досить класно оптимізовані ігри. Під капотом у телефона встановлено 3 ГБ оперативки і 32 ГБ постійної пам'яті. І, до речі, знову-таки повернемось до Redmi A2+, який на $10 дорожче. У Redmi було всього 2 ГБ оперативки. Також віртуально тут можна розширити оперативку ще на 3 ГБ. І так, це дешевий маркетинговий хід від китайців, але з іншого боку, з такими характеристиками зайвим це точно тут не буде. Вбудована батарейка тут на 5150 мАч. І, до речі, тут мені дуже сподобалась оптимізація цієї батареї. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi телефон втрачав в середньому 7% свого заряду за годину. Я до останнього думав, що на цьому телефоні є сканер відбитків пальців, який захований у кнопці увімкнення. Тому що тут навіть силіконовий чохол йде з вирізом під цю кнопку. Але це виявилось не так. Сканера відбитків пальців тут немає, зате є розблокування по лицю через фронтальну камеру. Працює, звісно, це розблокування так собі, але воно тут є. Наводжу камеру на лице, натискаю кнопку. І телефон розблокувався. Відбувається це дуже довго, тому я не думаю, що хтось буде використовувати такий метод розблокування. За роботу софту у Yumidigi G2 відповідає найновіший 13-й Android. І дуже класно те, що тут чистий Android без прикрас, без лаунчерів, тому що в таких ультрабюджетних смартфонах лаунчери зазвичай тільки уповільнюють систему. Оптимізація системи для своїх характеристик тут дуже непогана. Звісно ж, від підвисань, від якихось глюків тут
нікуди не подінешся. Якою б ідеальною не була оптимізація, все-таки з такими характеристиками, з таким процесором та і в принципі з такою старенькою начинкою на телефоні будуть підвисання. Телефон підтримує усі доступні мови, на телефоні з коробки йдуть всі Google додатки, включаючи Play Market. Це повноцінна, офіційна, міжнародна версія. Незважаючи на свою низьку вартість, смартфон підтримує 4G зв'язок і працює повністю з усіма операторами в Україні. А ось які сенсори доступні на смартфоні Yumi DG G2. Найголовніше, як на мене, це сенсор наближення, і працює він, в принципі, досить непогано. Далі поговоримо про камери. Дуже швидко поговоримо, тому що розповідати тут, в принципі, немає чого. Простенька основна камера на 13 мегапікселів, фронталка на 5 мегапікселів. Я думаю, ви і самі розумієте, яка якість камер може бути у цьому ультрабюджетнику. На телефоні є режим HDR, але будьте готові до того, що телефон буде досить довго обробляти такі знімки. Відео основна камера вміє писати у Full HD якості. Звісно ж, ні про яку стабілізацію тут не може йти і мови. І як це часто буває у китайських дешевих смартфонів, при зйомці відео тут завжди смикається фокус. Незважаючи на все, за допомогою Yumi DG G2 можна все-таки отримати непогані знімки. Головна умова – це хороше денне освітлення. Як на мене, такі ультрабюджетні телефони досить оманливо називають непотребом. Так, цей телефон підходить тільки для дзвінків і месенджерів, який ні на що окрім цього не здатний. Але ж багатьом цього достатньо. Для дитини як перший телефон у школу, для людей поважного віку, як не основний додатковий телефон, як робочий телефон, як телефон у якості GPS-навігатора для водіїв. Таких сценаріїв можна називати дуже багато. До речі, напишіть в коментарях, для кого або для чого може ще підійти такий дешевий смартфон. І не забувайте про лайки. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, коментуйте це відео, щоб підтримати розвиток українського контенту на каналі. Мене звати Сергій Пономаренко, це смартфон Yumi DG G2. Дякую за те, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось!